Чесні рейтинги прогульників. Цього тижня громадська організація «Чесно» оприлюднила списки міських обранців міста Хмельницького, котрі не зовсім виконували свої обов'язки, не приходили на сесії та не брали участі у засіданнях профільних комісій. Таких у першому списку 13 і 17 прогульників у другому. Потрапити до списку могли лише ті, що пропустили від половини до 100% засідань. За таке, згідно із законом, громада має право позбавити мандату. Чому ці результати з'явилися на носі нових місцевих виборів, ми з'ясовували на цьому тижні. Всього два шматки паперу із прізвищами, а галасу навколо вистачило на цілий тиждень. Два списки з прогульниками засідань сесій та комісій презентували представники «Чесно» у перерві сесії міськради. Кажуть, аби створити їх, працювали понад 4 місяці. Ми її збирали шляхом інформаційних запитів на міську раду, і загальну інформацію. І так як є в законі про статус депутатів місцевих рад норма, що якщо депутат пропустив більше ніж 50% засідань сесій чи комісій за окремо взятий рік, то його можна запустити процедуру про позбавлення депутатства. Нині чеснівці у Києві, саме тому особисто зустрітися з нами не змогли. Там презентують результати своєї роботи, адже проводили таке дослідження у 10 обласних центрах. Хмельницька міська рада за відвідуваністю чи не найгірша. Найкраща ситуація в Києві, оскільки депутати відчувають над собою дамоклів меч переобрання. Вінниця знаходиться посередині в бік гіршого. Все-таки більша частина міських рад демонструє кращу інтенсивність відвідування, особливо сесій. По комісіям є суттєво гірші, по сесіям більшість рад краще. Тому ближче до кінця рейтингу в сенсі того, що відвідуваність міська. Далеко не всі хмельницькі депутати, котрі потрапили до рейтингу, хочуть пояснити причини своєї відсутності. Оксана Кульгофер слухавки не підняла, Микола Малий поза зоною, а от Іван Бухал свою позицію телефоном озвучив. Я не вірю в ці дані. Я активний, я ходив на сесії, активно приймав участь і сам напросився на депутатську роботу. Воно мені і не потрібно було. Це хтось хоче пропіаритися. От я йому, вам як журналісту скажу, є такі цікаві теми, від якого Україна страждає. Про це треба писати. А ходить, не ходить на сесію, то це статистика. Розумієте, там запізнився, реєстрація пройшла. Мене не було так, щоб я без поважних причин не був. Дмитро Шевченко, хмельницький обранець, своє обурення сумнівним рейтингом озвучив одразу ж на презентації. Телефоном чоловік розповів, чому вважає їх не зовсім чесними. Це було в 2012 році. Половину засідання міської ради 2012 року, да, було пропущено. А в 13, 14, 15 і в 11 це неправда. Я ходив практично на все засідання. А в 12 році було таке протистояння політичне у нас в раді. Я думаю, ви це помните, когда там было много жареной информации такой и не совсем корректной. А я категорически принципиально против того, чтобы политические вопросы выяснять в Раде. Потому что Миська Рада – это все-таки орган, который решает в основном хозяйственные, гуманитарные, социальные вопросы. До уваги громадські активісти брали не всю каденцію, а лише окремий рік із депутатства того чи іншого хмельничанина. Тому когось у список включили із прогулами за 2012, а когось за 2014. Було просто фактично видірнуто інформацію за 2014 рік, за другу половину 2014 року, за першу половину 2015 року, коли я дійсно не відвідував комісії, готовий нести за це відповідальність. В цей час я виконував обов'язки голови обласної державної адміністрації, був першим заступником голови обласної державної адміністрації, і частину комісії я пропустив, скажімо, перебуваючи на нарадах в Генштабі, в Міноборони, на нараді з президентом, на нараді з прем'єром. Олександр Семчишин потрапив до списку тих, хто не приходив на половину засідань не сесій, а своїх комісій. Сам підрахував, з 52 пропустив 13. Як вийшла половина, не розуміє. Каже, це початок передвиборчої кампанії. Ця кампанія, на мою думку, напевно, буде однією з найбрудніших. У нас, на превеликий жаль, політика рухається не в сторону правильних речей, не в сторону боротьби ідей, не в сторону боротьби особистостей, а в сторону боротьби технологій і боротьби брудних, в першу чергу, технологій. Тому люди мають бути готові, що ця виборча кампанія буде однією з найбрудніших. І відрізнити зерно від полови буде дуже важко. Напередодні місцевих виборів таке дослідження дійсно з'явилося не випадково.
напередодні місцевих виборів, ми хочемо показати, яка ситуація в нас з депутатами, щоб громадяни, коли будуть проводити своє голосування, щоб керувалися, ну, перш за все, фактами, аналізували, були вдумливими і так далі. Але це не було спрямовано проти якогось там окремого депутата і так далі. Тобто це просто є норма закону. Ми відповідно до цієї норми закону зібрали інформацію. Проте політолог наголошує, між пропусками сесійними та комісійними суттєва різниця. Чоловік і сам вже депутатствував у міськраді, тому не лише із законів, а й з власного досвіду знає. Не завжди власники мандату мають змогу з'являтися на комісії, адже це не звільняє їх від роботи, на відміну від сесії. Якщо виробничі потреби входять в конфлікт з потребами громадськими, то перемагати мають природно-виробничі. Тому, оскільки в Раді досить значна кількість людей були і зараз перебувають на виборних посадах, чи на державній службі, чи знову ж таки той самі потреби бізнесу зумовлюють не те, що вони не є присутніми на сесійній комісії, то це не є великим гріхом. Утім, політологи депутатів заспокоюють, перейматися їм не треба, бо хоч результати оприлюднили перед виборами, та до жовтня про цей рейтинг містяни забудуть. На жаль, в нас немає звички загалом в суспільстві, зокрема і в нашому місті, довіряти таким соціологічним дослідженням. Це перше. По-друге, час, коли зроблення це оприлюднення, літо. Літом люди зайняті іншими справами, і їм якось не до того, щоб дивитися, хто там що пише. Крім того, до виборів ще аж цілих 3 місяці. Позбавляти мандатів майже 30% чинних депутатів Хмельницької міської ради наразі ніхто не збирається, адже їхня доля вирішиться вже наприкінці жовтня на позачергових місцевих виборах. Та перед тим активісти руху «Чесно» обіцяють розробити ще один рейтинг. Цього разу вони перевірять, як виконували свої обов'язки вже депутати Хмельницької обласної ради. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».